Питання бюджету розглядали останнім. З цього приводу виникли дискусії. Більшістю голосів депутатів головний фінансовий документ громади прийняли. Загальний обсяг місцевого бюджету Полтавської територіальної громади на 2021 рік складає 3 мільярди 418 мільйонів 887 тисяч 888 гривень. Для порівняння з 2020 роком зведені показники доходної частини приведені до показників місцевого бюджету Полтавської територіальної громади і обраховані в сумі 3 мільярди 322 мільйони 633 тисячі гривень. На 2021 рік управління освіти і науки Полтавської міської ради як головному розпоряднику бюджетних коштів передбачено асигнування у сумі 1 мільярд 450 мільйонів 567 тисяч 900 гривень, які буде спрямовано на заклади освіти міста. Загальний обсяг видатків по розпоряднику Департаменту охорони здоров'я та соціального розвитку Полтавської міської ради на 2021 рік по загальному та спеціальному фондах затвердили у сумі 283 мільйони 794 тисячі 700 гривень. Видатки бюджету Полтавської міської територіальної громади по Департаменту культури, молоді та спорту передбачено у сумі 330 мільйонів 562 тисячі 700 гривень. Управлінню капітального будівництва затвердили кошти у сумі 60 мільйонів 97 тисяч 600 гривень. Міський голова підбив підсумки сесійного дня. Безумовно, задоволений, що прийнятий бюджет. І я думаю, всі прекрасно розуміємо, що хтось хоче голосувати, хтось не хоче. Той, хто не хоче голосувати, знайде мільйон причин, щоб не голосувати за цей бюджет. Вони їх знайшли, але все-таки приємно, що вистачило у депутатів здорового глузду і 22 голоси знайшлося для прийняття цього бюджету. Після прийняття бюджету в засіданні оголосили перерву до 3 лютого. За прогнозами Олександра Мамая, на ньому призначать секретаря і заступників міського голови. Аліна Боровик, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».